Настав час підсумувати події 16 червня. В студії працює Анна Товт. Ви дивитесь новини. Вітаю! Відкрита розмова, актуальні питання, позачергове засідання, сесійні рішення. Екологічна безпека, сміття в Європу, будівництво бути, нові гідроелектростанції. Медицина на селі, в очікуванні реформи, відкрили розширений архів. Місто дронів, фестиваль технологій. Між парламентами України і Сполучених Штатів підписано угоду про співпрацю. Про це заявив спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Меморандум детально визначає сфери для міжпарламентського діалогу, в тому числі в питаннях міжнародної політики, безпеки, торгівлі, промисловості, інновацій, інфраструктури, космосу. Крім того, документ охоплює питання співпраці в галузях охорони здоров'я, сільського господарства, природних ресурсів, а також інші напрями. В Ужгороді говорили про стан справ в країні, корупцію, євроінтеграцію та ситуацію в зоні АТО. Із закарпатцями зустрівся лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Подробиці у сюжеті. Свій виступ перед однодумцями, які приїхали в Ужгород з усієї області, лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко розпочав із болючого. Від чого страждає сьогодні Україна та її громадяни – це корупція. Боротися з нею політик закликає в першу чергу у верхівці влади. Команда «Справедливість» як рух по всій державі, в наших діях спонукає найголовніше і підтримує найголовніше, що в цій державі є, що в цій країні є. Це активістів, людей, волонтерів, ветеранів, вояків, справжніх патріотів, які здатні і захищають зараз і рідну землю, і разом з тим всередині держави боремось разом проти внутрішнього агресора – це корупцію у владі. Сьогодні перед антикорупційним рухом стоять три пріоритетні завдання. Очільник руху каже, це повне відокремлення влади і бізнесу як несумісних речей, що породжують корупцію, скасування недоторканності, починаючи від президента і закінчуючи народними депутатами. І третій, не менш важливий крок – створення антикорупційного суду. Сьогодні рух Наливайченка намагається активно допомагати громадянам України як на фронті, так і за його межами. Серед нас, ви знаєте, хто не знає, я вам звітую сьогодні, є добровольчий мобільний шпиталь. Перше в Україні імені Пирогова. Це всі українські лікарі по всій власній українській державі беруть за власний рахунок відпустки на тиждень, на два, їдуть на передову, безкоштовно лікують українських вояків і людей, які там проживають на звільнених територіях, і вертаються назад на робочі місця. Після вступного слова всі охочі могли задати свої питання Валентину Наливайченку. Розмова перетворилась у жваву дискусію. Та ситуація, яка сьогодні на кордонах, вона є принизлива. Дуже добре, що Україна одержала безвізовий режим і що наші люди можуть подорожувати. Але з іншого боку, те, що відбувається на кордонах, чи то на ЧОПі, чи то будь-де, чи на кордонах з Польщею, це приниження. Пролунали пропозиції, які обіцяють перетворити у реальні справи. За перші кілька днів безвізового режиму між ЄС та Україною у перетині кордону відмовлено 16 громадянам України, переважно через порушення міграційного законодавства країни ЄС під час попереднього перебування. Про це йдеться у повідомленні Держприкордонслужби України. Від початку дії безвізового режиму кордон перетнули майже 315 тисяч українців, під час подорожі 63 тисячі громадян України використовували біометричні паспорти. З них майже 9 тисяч скористалися перевагами безвізового режиму і перетинали кордон, маючи лише біометричний паспорт. В Мукачеві створили ще одне комунальне підприємство – Центр інформаційних систем. Відповідне рішення було прийнято на засіданні сесії Мукачевської міської ради 16 червня. Детальніше про роботу новоствореного комунального підприємства та інші питання, які розглянули депутати на позачерговій сесії, розповість Яна Шершун. На позачерговій сесії були присутні 29 депутатів. На порядок денний винесли два питання. В ході першого – про затвердження рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Депутатам винесли на розгляд питання щодо звільнення від сплати пайової участі на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева товариства з обмеженою відповідальністю «Флекстронікс». Депутатам обґрунтували доцільність прийняття позитивного рішення створенням тисячі нових робочих місць в Мукачеві. Вислухавши додаткові пропозиції депутатів, було прозоро, що всі бачили, що таким критеріям не можуть прийняти участь, які не можуть. Получалось, що велику іноземну фірму ми звітаємо, а якогось нашого малого підприємства ми вживаємо в СІСО.
ваші корпорації, немає під'їзду дороги, не зроблена дорога, яка від нас залежить, а залежить від облабудора. Ви можете якось попливати? В результаті депутати одноголосно підтримали рішення. Наступним питанням на порядку денному стало створення комунального підприємства «Центр інформаційних систем». Завдань, які ставить перед собою підприємство, чимало. Це і впровадження електронного квитка в громадському транспорті, і багатофункціональної картки Мукачівця з транспортним та соціальними додатками. Окрім того, планують створити єдину систему соцдзвінків, щось на зразок 911. Якщо я бачу або якесь правопорушення, або у мене якесь неприємність, саме як, якщо мене хтось затоплює зверху, або я чую запах диму, запах газу, я не повинен шукати кучу телефонів, звернутися до тої служби, звернутися до тої служби, я повинен зателефонувати або звернутися будь-яким іншим способом до єдиного колл-центру служби міської, яка вже самостійно розподіляє, аналізує проблему і розподіляє тим службам, по яким необхідно. Окрім того, є плани щодо створення сервісу «Єдине вікно», яке повинно спростити жителям міста проходження бюрократичних процедур. Багато служб податкових, служб міліції, там, де людина необхідно отримувати справку, всі необхідні. Справка на справку, справка на справку, для того, щоб отримати іншу справку. Від цього треба уходити. Людина повинна зайти в єдине вікно, надати інформацію, що їй необхідно отримати. І вже в єдиному вікні, за допомогою централізованих баз збору інформації, надати вичерпну відповідь громадянину міста. А вже зареєструвавши, вже по базі даних відходить всіх інших служб, до яких вони відносяться. Має покращити нове комунальне підприємство і роботу медичних установ. Там запровадять електронні талони. Мешканець міста може прийти в лікарню або на сайті міської лікарні, або лікарні через термінал самообслуговування, зареєструватися до того або іншого лікаря на певний час, отримати квиточок і прийти в цей час. Но сама головна перевага, що у приходженні до лікаря він ідентифікується, що він прийшов. Для чого це буде зроблено? Щоб лікарі на кінець місяця могли подавати звіт фактично обслуговуваних обслужених пацієнтів. Про те, чи вплине це на якість надання медичних послуг – питання. Щодня під дверима лікарів збираються чималі черги. Знати 100%, скільки оглядатиме лікар пацієнта – неможливо. І знову ж таки, уникнути великих скупчень людей – це не дозволить. Електронна система, судячи зі слів Сергія Панька, у цьому випадку просто дозволить проконтролювати кількість хворих, яких оглянув лікар. У будь-якому разі підприємство ще матиме змогу показати свою роботу. І варто сподіватися в процесі її вдосконалювати, адже депутати рішення щодо його створення підтримали. Ну а мукачівці отримали ще одне комунальне підприємство, що функціонуватиме на їхні кошти. І обійдеться платникам податків міста не в 1000. Оновлення системи водопостачання, заміна каналізаційних труб. Про ці та інші питання йшла мова на виїзному засіданні виконавчого комітету Хуської міської ради. Більше у сюжеті Вікторії Василинець. Чергове засідання виконавчого комітету Хуської міської ради відбулося поза стінами ради на виїзді на Київській набережній. Йшлося про заміну зношеної каналізації та необхідність оновлення системи водопостачання. Зробили каналізування, яке не робилося дуже-дуже багато років. Ці будинки побудовані ще при радянській владі у 70-ті роки. Це була перша багатоповерхова забудова у нашому місті Хусті. Звісно, люди, хто як міг, так свої квартирки чи підвали доробляв, переробляв, утримував, формував. Але центральні артерії, за які повинна відповідати міська рада, ми їх хочемо і ми їх зараз робимо, ми їх зараз міняємо. За словами місцевих, практично кожні 2 тижні тут треба було викликати аварійку та відкачувати фекалії навіть з підвальних приміщень багатоповерхівок. Наразі вирішили піти іншим шляхом. Було прийнято рішення і прораховано, що краще зробити нову каналізацію, чим кожні 2 неділі ходити і відкачувати. Зараз у нас на завершенні проєкт по заміні водоводу. Ми би хотіли, щоб цей мікрорайон мав круглодобове забезпечення водою. Заміна водопроводу у спальному мікрорайоні тільки у планах. Наразі міська рада виготовила проєктну кошторисну документацію і витратила на це близько 35 тисяч гривень. Говорити про загальну вартість оновлення системи водопостачання поки не беруться. Щодо заміни каналізаційних труб, то роботи практично завершені і профінансовані. Вони Хуським водоканалом. Було замінено каналізаційну мережу від будинків номер 2, номер 3, також угловий будинок Пирогова 2.
і загальний колектор від Київської набережної до вулиці Пирогова. Загальна протяжність даної мережі 183 метри. Вартість даних робіт становить 185 тисяч гривень. Говорили на виїзному засіданні про каналізування двоповерхового будинку, що знаходиться на розі Київської набережної вулиці Пирогова. Варто зазначити, що у всіх багатоквартирних будинках обох вулиць створені ОСББ. Один із цих будинків, де ми поруч стоїмо, це Пирогова номер 2. Значить, по грантовому проєкту виділено 250 тисяч, громада трошки зібрала, ну і ми решту суму збираємо. 730 тисяч ми маємо вкласти в цей будинок, де мова заміна покрівель, фасадна частина і таке інше. Один з прикладів – будинок номер 6, що на Київській набережній. Адже тут, відколи створили ОСББ, все змінилось, тому є на кого рівнятися і до чого йти. Дано доручення по заміні повністю трансформаторної підстанції і за рахунок РЕСа вже є домовленості з начальником обленерго і начальником Куйського РЕСу, за свій кошт вони це зроблять. Ми повинні вирівняти вуличне освітлення, підкрасити, провести заміну ламп натрієвих на ледовські. Це набагато економніші лампи і це ми будемо робити. Ну і зараз було принципово прийнято рішення за участю членів виконкому, де ми хочемо зробити проєкт, і якщо нам вдасться в цьому році цьому, якщо ні, то максимум на слідуючий рік, перше півріччя, щоб зробити асфальтне покриття із доріжками у цьому мікрорайоні. Бачу, що об'єм робіт дуже великий. Я вважаю, що місцеве населення, яке проживає в цих домах, має активніше приймати участь, залучати власні кошти для забезпечення власного комфортного життя. Міськрада намагається допомагати в облаштуванні прибудинкових територій, будинків, але все-таки я думаю, що відповідальність мають нести мешканці цих будинків, оскільки воно знаходиться у них в приватній власності, і це їхній обов'язок утримувати власне майно і забезпечувати порядок навколо власних квартир. Тож вирішення проблем міста залежить не лише від влади, а й від свідомих громадян. Екологічна ситуація в краї в жахливому стані. Закарпаття потерпає від сміття. Непотребу ми захаращуємо і сусідні країни – Угорщину та Словаччину. Та це далеко не всі екологічні проблеми, які потребують негайного рішення. Подробиці у сюжеті. На сьогодні в Закарпатті відзначають загострення екологічної проблеми. Лише 15% населення області сортує сміття. Ще 40% усього непотребу краю мігрує до сусідніх Угорщини та Словаччини. Але окрім негативного іміджу нашої області в очах Європи, сміттєве захаращення веде до непоправимої екологічної катастрофи. На самому березі Тиси стоїть величезне сміттєзвалище, і кожен паводок зносить це все сміття, веде його аж до Дунаю. Сприяємо, точніше, екологічним катастрофічним паводкам, ерозіям ґрунтів, і все це призносить мало того, що до порушення екологічної рівноваги, до загострення тих існуючих, але й буде приносити великі загрози в майбутньому. Ось уже більше 20 років залишається проблема закарпатського Солотвина, яка вже набула статусу не тільки екологічної проблеми, а й соціальної. Сама Закарпатська область не може вирішити цю проблему самостійно. І тепер вже ми маємо навіть допомогу з європейських країн, які зацікавлені, щоб у нас ця проблема була локалізована. Але це має бути спільна робота уряду, це має бути робота місцевої влади, і тоді до нас залучаться іноземні інвестори. Критичною залишається ситуація і щодо стічних вод. Близько 90% інфраструктури зношені і потребують капітального ремонту чи заміни. Фактично за останні роки, декілька років, змінилася структура як відходів, так і стічних вод. Дуже багато пластику, дуже багато в стічних водах трансжирів, рослинних жирів, а також фосфатних миючих засобів, що негативно впливає на очисні споруди. Наразі розробляють стратегію регіонального розвитку Закарпаття до 2020 року, яка повинна вирішити як екологічні, так і економічні проблеми області з перспективою росту якості життя. Формування гармонійного просторового комплексу промислових, житлових, земельних зон і природних територій. Зверніть увагу, тут не йде мова тільки про природні території, йде мова в комплексі. Покращення якості навколишнього середовища. Тут теж не тільки екологія важлива. Запобігання стихійним лихам, техногенним аваріям і катастрофам.
Біда у тім, що наявні кошти не є достатнім джерелом фінансування усіх проблем. Цьогоріч тільки паводкові вирішували за рахунок резервного фонду бюджету області. Тому, працюючи на випередження таких питань, є варіант залучити кошти із міжнародної технічної допомоги. Принаймні, на це сподіваються обласні чиновники. На вулиці Руська у Мукачеві будинки підключають до нової мережі водопостачання та водовідведення. І все б здавалося добре. Мільйони на реконструкцію вулиці виділені, але питання, як їх витратили і, власне, хто? Адже тендер виграла тернопільська компанія, а роботи наразі проводять працівники Мукачевського водоканалу. Скільки коштів передбачено на реконструкцію вулиці та коли роботи, зрештою, приведуть до ладу? У сюжеті наших журналістів. Жителі Руської скаржаться на якість робіт, проведених на їх вулиці. Тут ще минулого року розпочали реконструкцію. Все ж роботам немає ні кінця, ні краю. Вулиця повністю перерита. Автівкою сьогодні тут фактично не проїхати, а в дощову погоду навіть пішки важко пройти. Ці роботи почалися ще осінню прошлого року. І у всіх дворах є дітки, є машини, і ми по роботах всі добираємося, і вийти нереально просто з двора, коли піде дощова погода. І тому всі хочемо, щоб якось воно вже в темпі, ніби почалася робота, але щоб воно темп цієї роботи був. Діти перестрибують, ви б бачили, як вони добираються до школи. Коли дощі йдуть, тут отака дуга, це все вода, до копури подійти дітина не може. Це дошки кладемо, і вони так проходять до воріт. Розпочали реконструкцію вулиці із заміни водопровідних труб та проведення каналізації. Все ж, за словами місцевих жителів, мережу проклали неякісно. Я дивився, як вони починали тут трубу прокладувати. По-перше, під трубу має робитися якась основа, подушка, пісок, вони того нічого не робили. Прийшла зима, воно все їм просіло отак. За словами місцевих, труби мали прокласти по окремих траншеях. Пане Олександр каже, якщо каналізаційна труба вийде з ладу, доведеться демонтовувати і водопровідну. Це все можна було би зробити набагато краще. На нашу думку, на мою думку особисто, якщо виділяються мільйонні кошти на реконструкцію вулиці, необхідно в першу чергу залучати небайдужих людей, які тут проживають, які мають особисту власну думку, які могли якимось чином контролювати не тільки виконання робіт, використання коштів. Мало ймовірно, що хтось буде переробляти. Труби вже в землі, їх підключать до дворогосподарства, далі слід чекати дорожньої техніки, що надійно все це закатає на наступні роки. Хто виконує роботи і скільки на це витратили із міського бюджету, ми вирішили довідатися у фінансового експерта. Ця вулиця передбачена використати для реконструкції понад 5 мільйонів гривень, якщо точно це 5,322. Тендер виграла тернопільська фірма, яка, як і на початку року, ніхто її не бачив. Цю інформацію підтверджують і жителі Руської. Кажуть, роботи тут проводили працівники Мукачівського водоканалу. Як нам відомо, виграла тендер на реконструкцію дороги, чи тернопільська, чи Івано-Франківська фірма, не буду знати точно хто, але підряд на каналізаційні водопровідні роботи проводять не ця фірма, а інші люди. Варто додати, на момент зйомки працівники Мукачівського водоканалу якраз активно проводили роботи. Чому вони? Де представники підрядника, що виграв тендер? Чи, можливо, міське комунальне підприємство «Тернопільська фірма» найняла як субпідрядника? На ці питання майстер водоканалу нам відповісти не зміг. Мукачів водоканал виконує згідно договору підключення частних будинків до построєної діючої мережі каналізаційної. А її будувала? А її будувала підрядна організація. Яка іменно, я не знаю, це питання не до мене. Контролюючим органам варто звернути увагу на питання, хто і як виконує роботи. А поки цим переймаються тільки місцеві жителі, які чекають, коли цей аврал на вулиці Руській закінчиться. Вимагають також поставити на видному місці проєктну документацію на проведення робіт. Влада вимагає, це достовірно відомо, навіть маленький магазинчик будується, значить, інформаційний стенд. Тут ми витрачаємо на дорогу 7 мільйонів гривень і ніякої інформації. Ці люди питають друг друга, як воно буде виглядати після ремонту. Що цікаво, в тендері не прописані терміни виконання робіт. Тобто її можуть ремонтувати ще і місяць, а може і рік, і два. А поки місцеві змушені чекати дорожників і сподіватися на те, що роботи виконають на совість.
Бюджетною резолюцією пропонується встановити розмір мінімальної зарплати з 1 січня 2018 року на рівні 3723 гривні, з 2019 року 4173 гривні, з 2020 року 4425 гривень. Про це йдеться у проєкті постанови про основні напрямки бюджетної політики на 2018 рік. Передбачається, що протягом наступних 3 років прожитковий мінімум буде збільшуватися тричі на рік – з січня, липня та грудня. Держава боргує «Закарпатгазу» більше 700 мільйонів гривень. Заборгованість держави з покриття пільг і субсидій перед газопостачальною компанією на початок червня становить майже 759 мільйонів гривень. Про це йдеться у повідомленні прес-служби «Закарпатгазбуд». Зазначається, що на 1 червня поточного року повернуто до бюджету майже 118 мільйонів гривень невикористаних субсидій за спожитий природний газ впродовж опалювального сезону 2016-2017. Таким чином, 40 тисяч споживачів газу Закарпатської області, у яких наявна економія, можуть звернутися до управлінь соціального захисту за місцем проживання для написання заяви та отримання роз'яснення щодо порядку монетизації частини невикористаної субсидії, повідомляє прес-служба «Закарпатгазбуд». У Рахівському районі планують звести декілька гідроелектростанцій. Зокрема, у селищі Кобилецька Поляна інвестори пропонують спорудити 2 ГЕС. Проте такі рішення, окрім місцевих депутатів, мають ухвалювати ще й жителі населеного пункту. А тому в приміщенні селищної ради цими днями пройшли громадські обговорення, де місцевим жителям розповіли про переваги та недоліки зведення ГЕС. Використання водотоку для виробництва електроенергії дозволяє народному господарству зберегти значну кількість паливних ресурсів. В плані у нас є відбудови стадіону, перекриття стадіону, відбудови заборів, які зруйновані, ви бачили сьогодні, і на даний час покращити культуру, туризм і навчання молоді. Гідроелектростанції за проєктом мають спорудити на місцевій річці Шупурці. І окрім колосальних надходжень у місцевий бюджет, інвестор обіцяє звести декілька дамб для того, щоб захистити населений пункт від підтоплень. На цьому, зі слів інвесторів, переваги для населеного пункту не закінчуються. Тут обіцяють облаштувати зони відпочинку, в місцеву річку щороку випускати 10 тисяч мальків риби, створити робочі місця та всіляко допомагати селищу. Окрім того, підприємство забезпечить благоустрій та збір сміття уздовж каналу та споруди гідроелектростанції. Потенційні інвестори представили громадськості план та місця будівництва станції. Розповіли також про площу забудови. Загальна площа території, яка покриває детальний орієнтовно до 1 гектара землі. Територія фактично не зачіпає ні одну земельну ділянку, яка є, знаходиться у власності. Територія знаходиться на території селищної ради. Щодо ризиків, то представники водного господарства, що були присутні на обговореннях, людей заспокоїли. Малі ГЕС не є небезпечні і підтоплень не провокують. А інженер проєкту додав, що майбутні споруди зводитимуть з врахуванням всіх нюансів та особливостей регіону. Між такими опорами всередині будуть 20-метрові шлюзи стальні, клапани, які будуть, вода буде підходити, значить, чому ми йдемо на такий шлях, тому що коли буде велика вода, вони будуть помалу, по мірі прибиття води, вони будуть опускатися. І якщо вони ляжуть в ноль, бачите, з річкою, значить вода собі так якби пройде безпрепятственно, якби цього споруди не було. Тому що чого ми можемо на це піти? Тому що вода дуже просто приходить, це моментально набирається і моментально скидається вода. Це не є такі споруди, що там водохранилище, які там мільйони кубов. Обговорення тривали більше 2 годин, і громадяни врешті-решт погодилися дати дозвіл на розробку проєкту «Міні-ГЕС» на території Кобилецької Поляни. Серед причин жителі селища називали наступні. Тому що то для села дуже важливо, особливо ці дамби, а там буде і вода ще пользувати господарству. Тому що як найвигодні ці міні-станції. Містами є вітряки, я дивився в Чехії вітряки, але має економічні водяні. Я за. Чому? Аби було щось у нас, ми робили, бо робота буде. А де за? Хто проти такого може бути? Як то за проти?
Та то треба роботу людям дати, треба світло, все треба, як то. А майдобра атомні станції строїти, аби коли зірве, то біда знає, що це твориться. Такі лучше станції строїти. То без проблем. Тепер подальші рішення з приводу зведення гідроелектростанцій мають прийняти місцеві депутати. І якщо вони будуть позитивними, вже за рік в Кобилецькій Поляні з'являться 2 ГЕС. З початку російської агресії проти України загинули 2696 українських військових, більше 9 тисяч отримали поранення. Про це повідомив спікер Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. За даними моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, за 16 лютого по 15 травня 2017 року на Донбасі загинули 36 мирних жителів, ще 157 зазнали поранень, що на 70% більше – ніж за аналогічний період минулого року. За минулу добу, 15 червня, в зоні проведення антитерористичної операції загинув український військовий, повідомили в штабі АТО. Українці почали втричі частіше звертатися до лікарів. З квітня цього року кількість пацієнтів, які зверталися до медиків, зросла втричі. Про це розповів заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик. За його словами, у рамках програми «Доступні ліки» люди звертаються із серцево-судинними захворюваннями, діабетом другого типу та бронхіальною астмою та гарантовано отримують від лікаря рецепт, по якому в аптеці можна безкоштовно або з доплатою отримати ліки. 4 випадки захворювання на кір зафіксовано на Закарпатті станом на 15 червня. Цьогоріч кількість хворих на цю недугу в Україні зросла у 70 разів у порівнянні з минулорічними показниками. Про це повідомляють у прес-службі Міністерства охорони здоров'я. У сусідній Румунії вже зафіксовані летальні випадки. Кожного дня до медичних закладів приходить від 3 до 10 пацієнтів з діагнозом кір. Тим часом інфекціоністи очікують подальше зростання захворюваності в південних регіонах, адже в розпалі курортний сезон. Недостатня кількість медпрепаратів – відсутність транспорту для транспортування хворих. Це головні проблеми, що заважають розвитку медицини на селі. Та попри це медики надають першу невідкладну допомогу хворим та нерідко навіть рятують життя. Про роботу людей у білих халатах дивіться у наступному сюжеті. В одному селі відразу два заклади – амбулаторія та ФАП. Та хворих вистачає і там, і там. Хтось прийде за консультацією, хтось зробити ін'єкцію, інші тиск поміряти. Звертаються зазвичай із хронічними недугами або ж сезонними захворюваннями. Гіпертонічна хвороба – це в нас ІКС, астматичний бронхіт, діти хворіють часто на грип, це саме коли прийде зимній період. Допомагають усім по можливості. Одна з головних проблем, за словами тутешніх, відсутність у селі аптечного пункту. Аби ще май добре було, якби в нас тут була нормальна аптека, би дозволили. Аби лікарство було, бо ми такі старі, як я. Я хворію вже четвертий рік. У мене був інфаркт серця. У мене були два рази інсульт. Ну, мені по раку виходити, то нема сили. Але якби тут ми мали свій нормальну аптеку, всі ну, дівчата, дійсно, вони всі старають. На що вона мені дасть, в неї нічого нема. Необхідні для лікування препарати не завжди в наявності, каже медсестра місцевої амбулаторії. А щоб відкрити аптечний пункт, потрібен дозвіл, який чомусь отримати тут не можуть. Хоч з приміщенням проблем немає. Приців мало, бинтів не вистачає, то десь травми бувають, десь таке щось є, то немає нічого. Ще одна проблема – відсутність швидкої. Бідкаються люди. Якщо хворому стало дуже погано, до райцентру добирайся як хочеш. Тепер людина щось схватила. Нема ні машини, нічого. Ну чим це добираєш? Тільки вді, що знайдеш, ти вмираєш коло хати. Той нема той, це аварія якась, це що, то лише людям треба в селі мати свою машину. У нас є швидка, але то розолюха. То не швидка, то просто так. То... Наш цей шофер користується своєю машиною, що коли треба срочно повезти. А то стоїть там, все розвалено. Вона дуже стара і вона не дійсна. Обіцяли, що нам надуть, але так і не дали нам. Ми так не дочекалися її. Та попри існуючі проблеми, медики лікують, проводять профілактику хвороб, надають першу невідкладну допомогу та нерідко навіть рятують життя. Бували, от зараз випадок недавно був, чоловік просто після введення антибіотика, в нього була трошки така реакція, ну, прийшлося його поколоти десенсибілізуючими гормонами і все, обійшлося, що не госпіталізовано, щоб то прийшло все на дому.
Як місцеві жителі, так і працівники медзакладів зараз з нетерпінням чекають на медичну реформу. Сподіваються, принаймні ті головні проблеми, які їм заважають працювати, нарешті вирішаться. Під час проходження митного контролю на КПП «Ужгород» прикордонники вилучили в іноземця декілька одиниць боєприпасів часів Першої світової війни. У власника поліція вилучила предмети і вже відібрала пояснення щодо їх походження. В авто виявили предмети, схожі на корпуси ручних гранат, і один предмет схожий на корпус від мінометної міни. Наразі пояснення іноземців щодо походження в них цих предметів перевіряється поліцією. Наразі слідчі направили вилучені боєприпаси на експертизу. Якщо вони виявляться справжніми, а не муляжами, то їх власнику загрожує кримінальна відповідальність за незаконне зберігання зброї. У Тячеві нарешті відкрили розширене приміщення архівосховища. Після ремонту та закупки відповідного обладнання сюди вже завезли перші документи. Привітати з новосіллям працівників архівного відділу прийшло керівництво району, а також колеги з інших районів. На урочистому відкритті побували і мої колеги. Інформацію в Тячівському архіві накопичували не одне десятиліття. Запрацював він у повоєнні часи у 46-му році минулого століття. Більшість документів – це фонди виконавчих комітетів, органів державної влади, фінансів, органів статистики, державного контролю. У архівному відділі районної державної адміністрації зберігається 45 тисяч одиниць зберігання. Це може подивитися от прикази директора по Солонівському суглобруднику. Це є одна одиниця. Щоб всі зрозуміли, що скільки тут папок зберігається в цьому приміщенні, в цих сховищах. От 45 тисяч одиниць. Це приблизно, якщо би десь у кілометражі, це десь буде протяжність до кілометра, якщо би розкласти ці всі одиниці, і щоб зрозуміло. Документи відображають встановлення колгоспів, будівництво, період незалежності України. Кожен рік архів виконує до 1500 запитів юридичних і фізичних осіб. Цікавляться історією Тячівщини і письменники, однак більшість звернень переважно соціально-правового характеру. Тобто людей цікавить їхні, де вони працювали у колгоспах, на заводах, інших підприємствах, які були радянського періоду, які сьогодення. І при певних обставинах власники міняються, все, а документи залишаються. До 1961 року архів підпорядковувався районному відділу внутрішніх справ. З 92-го його реорганізували в архівний відділ Тячівської РДА. У розширеній площі архівосховища вже давно була потреба, кажуть у відділі. Приміщення, якому ми зберігаються документи зараз, воно вже перенасичено на 130%. Ми не мали змоги приймати документи Національного архівного фонду від джерел формування цього фонду. І до цього часу в сільських радах зберігаються документи, не здані з 2000-х років. Зараз це дасть змогу нам розширити, з розширення площ, дасть нам змогу приймати ці документи. На програму розвитку архівної справи у районі торік виділили 90 тисяч гривень, ще 60 вже цього року. Зараз у нових приміщеннях сучасний ремонт, також закуплені стележі та коробки для зберігання документів. Привітати з новосіллям працівників архівного відділу завітало керівництво району, а також колеги з інших районів області. Хто з цим працює, знає, скільки в нас було проблемних питань, не було де зберігати, люди зверталися, де знайти свій стаж, свої роки, які їм не вистачає до пенсії. Ну, я рахую, що це дуже добра справа, що вона є сьогодні зроблена. За 3 роки така робота зроблена, і це є історія Тячівщини. Це є історія міста, району, і всі будуть знати, і документи в належному стані будуть зберігатися. На добру згадку про подію директор Державного архіву Закарпаття вручив керівництву району копії архівних документів з історії Тячівщини, датованих 15 століттям. Це на згадку вам. Про те, що був такий лист, він у нас зберігається у Державному архіві в оригіналі, це є фотографії. Ну і головна подія, на яку в районі чекали з нетерпінням – перерізання червоної стрічки. Поаплодуємо і вперед! Тож вже у цих приміщеннях буде накопичуватись новітня історія Тячівщини. Україна увійшла у топ-50 інноваційних країн світу, просунувшись за рік на 6 позицій. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Цитую. «Нам є куди зростати, і ми маємо для цього потенціал. Мрію побачити Україну у 1-й десятці, впевнений, ми зможемо», – повідомив очільник уряду. Нагадаємо, Україна увійшла в 30-ку країн за ступенем відкритості даних.
Вересень цього року буде насичений різними фестивалями, у тому числі і міжнародними. Від різних форумів до культурно-технологічних. Один з масштабних – це місто дронів, де мистецтво поєднають із новітніми технологіями, основною темою якого стане срібна земля. Коли та які ще цікавинки пропонують організатори – докладно у наступному сюжеті. Торік один з тижнів вересня був багатим на туристичні події. На цей раз на жителів та гостей Ужгорода чекає куди більше розваг, культурних програм та міжнародних фестивалів, які зможуть сформувати позитивний імідж Закарпаття і України загалом. Питання національної експортної стратегії, яку Україна прийняла, і питання державної стратегії розвитку туризму до 2026 року, і питання спрямованості нашої програми розвитку туризму і курортів є достатньою передумовою для того, аби говорити про важливість поширення туристичного іміджу. Головною міжнародною подією буде інвестиційний форум «Тур Євроцентр», каже Денис Ман, але не менш грандіозною – культурно-технологічний фестиваль «Місто дронів», який покликаний поєднати мистецтво з новітніми технологіями. Основною його темою буде «Срібна земля». Багато хто в Україні знає, що це за слова «Срібна земля», а в чому то полягає, ніхто не розуміє. Європа тим більше не розуміє, в чому тема срібної землі. І те, що вода робить територію унікальною, це теж є таким мистецьким надбанням, яке не розкрито. У графіку фестивалю організатори передбачили насичену програму. Насамперед, це перегони дронів. Наступного року ці змагання стануть одним із видів спорту на Олімпійських іграх в Кореї. Покажуть також фільм та майстер-клас зі зйомок у повітрі. Речі досить цікаві. Приїдуть люди, які називаються Quadrocopter UA. Це теж цікаві молоді люди, які намагаються розвивати тему квадрокоптерів як культуру. Вони мають цілий клуб. Можна буде політати, можна буде зрозуміти, як то працює, і побачити, який широкий спектр можливостей відкривають зараз технологічні речі, якщо ти хочеш щось створити. На сьогодні вже є 16 учасників фестивалю, але він міжнародний, тож організатори очікують ще й закордонних. Ужгородський замок стане локацією міста дронів 2-3 вересня. В Ужгороді дітлахи одного із місцевих садочків знайшли доволі цікаву знахідку. В око уважній малечі припав жуколень. Це досить рідкісний та найвідоміший вид з родини рогачів в Україні. Він відрізняється від своїх родичів, в першу чергу, своїми розмірами. Довжина його тіла може сягати до 8 сантиметрів. Вже високо. Добрий день. А вам не страшно за такого жука? Ні, а? Ні, а? Він тут був. А ви знаєте, як називається цей жук, діти? Олень! Олень! Вже рідкісний жук, але саме зустрівся на дереві нашого садочку. Їм дуже цікаво було, і вони тепер могли поспостерігати живого жука, не тільки на картинці. Чую їх берегти природу, любити природу, тому що від природа – це живе. Коли в нас було ознайомлення з кішкою в середній групі, то я їм приносила живу кішку, і вони мали змогу подивитися, як вона п'є молочко, могли її погладити, в кого немає алергії. За словами дітей, такого жука вони бачать не вперше. Це при тім, що в Україні цей вид занесений до Червоної книги, і він вважається на стадії вимирання. У Європі популяція жука-оленя також постійно зменшується. Такими були новини сьогодні, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» очікуйте. Перспективи вирішення – сміттєвий завод. Попід горою високою – багатодітна родина. Далекосхідні олені – унікальна ферма. На такі події багата п'ятниця. Дякую, що були поруч. Бережіть себе та тих, кого любите. Бувайте!